Злодії в законі погоріли на черговому зльоті у Дніпропетровську. Українські правоохоронці днями затримали 12 злочинних авторитетів, які майже половину свого життя провели у колоніях. Серед них Вітя Тбілінський, Віген, Єреванський, Кавун та Моск. Мовляв, приїхали вони як з окупованого Донбасу, так і з мирної території з метою відзвітувати про свою діяльність і плани на перспективу. Про так звану сходку заздалегідь дізналися донецькі силовики та передали інформацію колегам з Дніпропетровщини. І не дарма, майже усіх одразу затримали. Про успішну спецоперацію повідомив очільник Нацполіції у Донецькій області В'ячеслав Аброськін. Некоторым, прибывшим на отчет авторитетам с оккупированной территории, удалось избежать задержания в Днепропетровске, но позже они были задержаны в Красноармейске по дороге домой в Макеевку. Мурчащий Вася Донецкий и его гоп-компания в составе трех уважаемых жителей Донецкой области. Окрім цього, у Маріуполі кримінальна поліція разом зі спецназівцями провели обшуки у 10 так званих авторитетів. У кількох домівках знайшли наркотики. Рекомендую собирать чемоданы и покидать Донецкую область. В авторитете здесь только закон. А вор должен сидеть в тюрмі. До слова, подібні спецоперації проводяться в Україні не вперше. Нещодавно знову ж таки злодія у законі Рафіка Амояна, так би мовити, попросили з речами на вихід з України. Правоохоронці його затримали у Києві та депортували до Вірменії. В Україну давно приїхали. Це не ціло. Цель візита какая? Прийшов одежу купити себе. Купили? Нет, и не дали мне купить, задержали. Вором в законе являетесь? Да, я вор в законе. Втім, якщо і раніше у поліції затримували так званих авторитетів, то це були лише поодинокі випадки.